Це будинок на вулиці Небесної Сотні 106 у Полтаві. Давай. Давай, Кляце. Давай. У нас вдома немає опалення. В принципі, діти рухливі, бігають, дуже тепло вдягатися не треба. Але все одно, коли нам дивитися мультики, то треба вдягатися тепліше. Так? Цей знімок зроблений 19 жовтня. Тоді працівники «Полтаватеплоенерго» відрізали труби. А це кімната Валентини Суліменко. Прийшли о 2-й годині до мене два сварщика із теплоенерго. І сказали, що їм дали указання відрізати мене від тепла, від теплосіті. Оце вони відрізали, цей кусочок. У мене зараз в кімнаті 13 градусів. Показую вам, що це мої батареї, якими я обігріваюся ночі. Бо так обложився 4 штуки і спиш собі. Це я готовлюся до зими так. Будинок на балансі «Полтаваобленерго». Речниця підприємства «Полтаваобленерго» Ірина Бабенко телефоном повідомила – без інформаційного запиту, коментарів не надасть. Заступник гендиректора підприємства «Полтаватеплоенерго» Роман Кашин розповів, балансоутримувач будинку має борг за теплопостачання – це 113 тисяч гривень. До нашого підприємства звернулося ПАТ «Полтаваобленерго» щодо розірвання угоди про теплопостачання будівлі за адресою Небесної Сотні 106. Мотивуючи тим, що вони зазначену будівлю на даний час не використовують, в цій будівлі був розташований навчальний комбінат. Було звернення, що вони не використовують давню будівлю, їм не потрібне теплопостачання. Теплоенерго нам об'яснило, що ми включимо отоплення, якщо всі вкладуть з нами договір. Ну, 4 чоловіка уклало, 5-й не хоче вкладати. Як тепер буде далі, я не знаю. Тут кімната 24. На даний момент вони не проживають. Василенко, Наталя Олексіївна. От. І вона відмовляється підписувати з теплокомуненерго договір. Нам необхідно офіційне звернення тої квартири, яка відмовляється, або мотиви цієї відмови. Вже після цього потрібно попасти в це приміщення. Тоді буде і відповідь, що для цього потрібно зробити, щоб відновити теплопостачання даної будівлі. Журналісти Суспільного зв'язалися з Наталею Василенко. Я ще в роздум'ях, я не знаю. Якщо я не буду підключатися, це я так з точки зору дивлюся практики. Там уже пішла тріщина по стіні. Опять буде сиріти, значить буде опадати, завалиться моя стіна, завалиться там і далі. А людям іти нікуди. Мені теж не хочеться, щоб воно обвалилося. І люди постраждали із-за того, що я не підвела опалення. Ольга Гриненко, Юрій Дубіневич, Олексій Липоватий. Полтавські телевізійні новини.